Кожній дитині – родину. Такій актуальній темі присвятили круглий стіл в Ужгороді, зібрали керівників служб у справах дітей, батьків-вихователів дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей з різних куточків Закарпаття. Зараз на даний момент у нас в будинку виховується 5 дітей. Через нашу сім'ю пройшло 15 дітей. Ми вже займаємося цією справою з 2010 року. У нас вже багато дітей-випускників, дорослі, живуть самостійним життям. Тему дітей-сирот нас та тема зачепила, коли я ще проходив службу. В цей час я проживав в Ужгороді, ми допомагали, бо я далі продовжував службу. І ця тема нас так зачепила і так сиділа якби, глибоко в серці. І потім, після того, як я пішов після вислуги років на пенсію, то ми вирішили відкрити дитячий будинок і взяти дітей на виховання. В дитячому будинку в державному, там як общежиття, там чи я не знаю, як якісь, ну, таке, що в них нету нічого, ні свого місця, ні свого простору, ні якоїсь ігрушки свої, в них все обще, і не бачать моделі стосунків в родині. Навіть знаходячись, будучи, якщо вони там є браття, сестри, вони, якщо різного віку, вони можуть бути в різних групах, і вони навіть друг друга бачити не будуть. А в сім'ї вони всі разом, навіть з декілька сімей, вони якби об'єднуються вже в одну таку велику сім'ю, і вони бачать і живуть таким життям, як нормальні діти в сім'ях. Наразі в нашому будинку 12 дітей. Один одному самі допомагають, і мені дуже багато в чому допомагають. У мене прекрасний чоловік, який всьому мене підтримує, допомагає. Держава допомагає. Наразі на дитину держава виплачує 2,5 прожиткові мінімуми. Там залежно від того, який вік дитини. Якщо до 6 років, то одна сума, якщо після 6 років, то друга сума. Дитину одіти, взути, ну, накормити, ну, вистачає. Якщо потрібні якісь такі речі масові, то ми звертаємося вже до благодійників. Навчили, як справлятися з проблемами, як готувати їжу, як будувати сімейні відносини. Вони мають сім'ї, ну, дивишся на то і серце радується, що ми свої роки прожили недаремно, і ми вклад вклали правильний. Три будинки сімейного типу створено у 2023 році на Закарпаття, у тому числі з Харкова. Про один з них – родини Пилип із села Кам'янське – зворушлива історія. Далі пряма мова. Рік назад сталася трагедія у цьому селі через пожежу. І, на жаль, у тій пожежі згоріла жінка, двоє її дітей і її мама. На щастя, вдалося зберегти життя ще 4 дітям, ще 5 дітям. Це 4 дітей цієї жінки і її сестра. І в тому ж селі проживала жінка, яка виховувала двоїх дітей, оскільки багато років назад її чоловік помер. Жінка виховувала двоїх хлопців. Так ось, коли сталася ця трагедія, менший син цієї жінки просто запропонував: «Мам, може б ми прийняли цих дітей?» На буквально хвилину засумнівався старший брат і каже, чи ми зможемо, це відповідально, це 15 років. Але в той же вечір сім'я, обговоривши це, прийняли рішення, і на другий день вони звернулися до керівництва територіальної громади, що вони готові прийняти цих дітей. На заході йшлося про розвиток сімейних форм виховання на Закарпатті впродовж 2023 року, зміни у чинному законодавстві, підтримку обласної влади сімей, які взяли на виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. На жаль, викликів у нас збільшується в зв'язку із війною в Україні, в зв'язку з нестабільністю. До війни ми працювали над тим, щоб зменшити кількість інституційних закладів, і ми вже досягали нашої мети. А наразі кількість дітей в інституційних закладах у нас збільшилася, і в область приїхало із регіонів, які окуповані і де вже немає необхідних умов для проживання дітей. Тому необхідно, щоб в умовах і могли дійсності пережити
ті обійми, ту ласку, то тепло, яка так необхідна зараз дітям, особливо тим, які не мають батьків. Підбили підсумки роботи у 2023 році та намітили плани на 2024 рік. Зокрема, важливий проєкт реалізують на Україні спільно з фондом ЮНІСЕФ «Тисяча дітей для родин», а Закарпаття повинно прийняти і влаштувати сотню з них у сімейні форми виховання.